партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я й ведуча Мар'яна Судова. 8 листопада 1875 року Вільям Рентген, досліджуючи електрику, винайшов ікс-промені. Досліджуючи своє відкриття, він практично 7 тижнів не виходив із лабораторії. Облаштував там собі їдальню та спальню. А презентував свої ікс-промені він напередодні Нового року. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. Доброго дня! Я вам сьогодні буду читати погоду на Тернопільщині. 8 листопада на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненням, вночі невеликі дощі. Вдень без опадів, температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, вдень 12-17. Привіт! Мене звати Олексій і зараз я розповім погоду на 8 листопада у Тернополі. Також буде хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вдень без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, а вдень 14-16 градусів. 8 листопада 1517 року народився перший український гетьман, засновник Запорізької Січі на острові Хортиця Дмитро Байда-Вишневецький. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.